шановні слухачі, почнемо, напевно, з того, що економіка – це є теж фінансова наука, оскільки це є наука про буття, про явища, але будемо більш приземленіші і, напевно, що вийдемо з того, що гроші – це є час, а час – це є гроші, тому постараємося вкласти в регламент 15 хвилин. Отже, ринок цінних паперів. Ну, в межах цієї теми ми з вами, скажімо так, розглянемо ринок цінних паперів, яка поточна ситуація, перспективи. Дуже коротко. Онлайн-торгівля на українській біржі, інструменти, які торгуються на біржі, торгівля з кредитним плечем, що варто знати, мається на увазі не те, що розказують, скажімо так, на курсах, де вчать про торгівлю онлайн, а що варто знати, щоб не втратити відразу свої гроші, і 10 помилок трейдера-початківця. Ну, не знаю, який контингент і чи є базова, в принципі, у вас економічна освіта, але ми знаємо, що ринок цінних паперів, да, це є ринок, на якому здійснюється обіг цінних паперів. Якщо ми говоримо про цінні папери, ми чітко розуміємо, що це є акції, облігації і різного роду деривативи. Якщо ми говоримо про ринок цінних паперів, поточна ситуація і перспективи, можемо подивитися на цей слайд, який нам говорить про те, що з 2009 року по 2018 рік яка є тенденція росту, в принципі, спаду даного ринку. Загалом, в принципі, ситуація непогана, скажімо так, да? Але це з 2009 року, тобто криза тут не врахована. Чому? Тому що українська біржа почала працювати лише в 2009 році. Тому я взяла і зробила відповідний графік по ПФТС, це є перша фондова торговельна система, і ми бачимо, що з 2007 року це є фактично початок фінансової кризи в Сполучених Штатах і її трансформація на європейські фондові ринки, і відповідно до України ми бачимо, яке було ще підйом і падіння. Тобто буквально за півроку ринок цінних паперів в Україні впав на 80% внаслідок відтоку капіталу з України. Наразі до 20, ну, це десь приблизно є до червня 2018 року, це є в порівнянні з 26.06.07 роком, це є на рівні, ну, десь так орієнтовно ще мінус 55%. Далі ми з вами більш чіткіше поговоримо про зміст поняття інтернет-трейдинг або онлайн-торгівля. Тут чітко треба розуміти, що онлайн-торгівля – це є управління капіталовкладеннями через інтернет. Вона може здійснюватися, і тут треба усвідомлювати собі, що є інтернет-брокеридж і інтернет-трейдинг. Інтернет-брокеридж – це є та послуга, яка надається брокером і дозволяє клієнту, відповідно, здійснювати операції через інтернет. Інтернет-трейдинг – це є діяльність з управління інвестиціями через інтернет. Тобто інтернет-трейдинг – це є фактично ми з вами, фізичні особи, які через брокера укладають договори і, відповідно, здійснюють управління своїми капіталовкладеннями через інтернет. Далі. Як почати торгувати? Ну, більш такої трошки практичної. Щоб відкрити рахунок для торгів на українській біржі, потрібно, перш за все, це є стартовий капітал від 10 тисяч гривень для закордонних бірж, це від 25 тисяч гривень, і слід зв'язатися з торговцем цінними паперами. Щоб у вас не було ілюзій, що, як є, що зазвичай всі мають доступ до біржі, будь-яка фізична особа може напряму на біржі торгувати. Ні, це нонсенс, ви це знаєте, тому що на біржі торгують тільки члени відповідно біржі. Члени біржі – це є сертифікований фахівець з торгівлі цінними відповідно паперами. Так? Ну, зазвичай, так? Це є три сертифіковані фахівці і є відповідно ліцензія на здійснення даної діяльності. Далі, відповідно, треба зв'язатися з торговцем цінними паперами, відкрити торговий рахунок, який уже вам в реальному часі дає можливість, або якщо це деморахунок, відповідно, відстежувати торгівлю, да? Якщо це йде безпосередній рахунок, то вже ви маєте право купувати, відповідно, і продавати цінні папери, використовувати вбудовану торгову програму функціонал технічного аналізу, а також, відповідно, отримувати оперативну інформацію про хід біржових, відповідно, торгів. Якщо ми говоримо про умови торгівлі на українській біржі, то зрозуміло. Умови дуже прості. Треба, щоб інвестору, да, тому що ми знаємо, що основними учасниками трошки відступлю, є емітенти, ті, які імітують цінні папери, інвестори, ті, які вкладають. Так? Ну, є ще, відповідно, посередники, які зводять їх разом докупи, так, на хлопський розум кажучи.
Бути старше 18 років, мати українське громадянство або дозвіл на проживання, звичайно, можуть торгувати іноземні, але для них трошки інші вимоги. Мати комп'ютер, доступ до інтернету і мати відповідно вільні кошти для інвестицій. Якщо ми говоримо про інструменти, які торгуються на українській біржі, то на сьогодні це є два ринки – спот-ринок і, відповідно, строковий ринок. На спот-ринку це є акції, облігації, сертифікати інвестиційних фондів, на строковому це є, відповідно, ф'ючерси та опціони. Ну, реально це є сьогодні акції, невелика частина, оскільки ви знаєте, що на сьогодні ринок цінних паперів є, ну, практично, на мою думку, неліквідний. Ну, це я так вважаю. Якщо ми говоримо, звичайно, про державні цінні папери, ну, то там більша ліквідність, так? Якщо акції, то це, ну, десь 9% від сили. Далі, якщо ми перейдемо до того, які інструменти торгуються на зарубіжних біржових площадках, то тут зрозуміло, тут є вже з чого, скажімо так, вибрати. Так? Тут є акції, відповідно, різних компаній, ф'ючерси на сировину, валюту, індекси і акції, відповідно, валютний ринок, є інші інструменти. Перед тим, як підписувати договір і почати торгувати на цьому, зверніть увагу, оскільки кожен брокер встановлює свої тарифи, чи вигідно вам буде, чи не вигідно. Ну, це треба теж, на це треба звернути увагу, тому що зазвичай це є досить вигідно для довгострокових інвестицій і не так вигідно для оцієї короткострокової денної торгівлі. Далі, відповідно, ми з вами говорили, що є торгівля з кредитним плечем. Так? Ну, тут зрозуміло, дуже часто, скажімо так, пропонується торгівля, є кредитне плече, одне до 10, одне до 5, будь-яке. Так? Що це означає? Що одна частина, значить, ваша, відповідно, в 5 разів, якщо одне до 5, буде вашого брокера, який фактично вам надає або кошти, або, відповідно, фінансові інструменти, це акції, облігації і так далі, які в нього є в пакеті, в кредит. Так? Що тут розуміло? Тут треба основне вам знати, що таке margin call і коли він відповідно відбувається. Так? Оцей margin call. Тобто, от, наприклад, ситуація. Так? Трейдер вивчає ринок, розуміє, поточна ціна якоїсь акції, вона не відображає усю негативну інформацію. Зрозуміло, на цьому він хоче заробити. Яким чином? Він бере акцію в борг брокера, нехайно її продає на ринку за поточною ціною, відповідно, в 10 гривень. І тут же в нього виникають зобов'язання. Які? По-перше, повернути акції на вимогу брокера, отримати кошти від продажу, це зрозуміло, внести забезпечення. Так? Що значить забезпечення? Ну, тут залежно від вашого договору. Це може бути 30%, 50% від, відповідно, того, що ви взяли, скажімо так, в борг. Так? Отже, в даному випадку і платити брокеру дивіденди за акціями. Ну, тут, в принципі, якби зрозуміло, да? Ви акцію продали за 10, ціна акції зменшується до 8, трейдер купує, повертає її брокеру. Все чудово, але що стається, якщо ціна йде проти вас, а не, відповідно, так, як ви цього очікували. Якщо ціна, відповідно, йде проти вас, тоді трейдер повинен був внести забезпечення в розмірі, відповідно, 5 гривень. Продавши акцію, він мав би залишити 10 гривень на рахунок брокера. Якщо ціна йде проти трейдера, він може не закривати позицію і не вносити додаткове забезпечення до тих пір, поки маржа не знизиться до 50%. В іншому випадку відбувається оцей margin call. Тобто, що це означає? Чітко ви, як люди, які торгуєте, маєте розуміти, що людина, яка вам дала кошти в борг, акції в борг, будь-які фінансові інструменти, вона ні в якому випадку не втратить їх, тому що так працює система. Тобто в даному випадку є акція за 10 гривень, зрозуміло. Акція ця є в боргу, тобто ви маєте її віддати. Є ваші з них 5 гривень, які ви внесли. Якщо ціна падає до 5, і ви не вносите додаткове забезпечення, тоді відповідно що? Вона автоматично продається, плюс ваші відповідно 5 гривень, і відповідно ваші відповідно 5 гривень, і ціна купується і віддається брокеру. Як зазвичай, ну, скажімо так, на деморахунках все виходить чудово, коли є реальна торгівля, починаються оці проблеми. Чому? Тому що треба чітко розуміти, що онлайн-торгівля – це є ваш власний бізнес. Якщо ви цим не займаєтеся, ви не будете мати в цьому успіху. Далі, відповідно, ну, про біржові горизонти, напевно, це не новина. Є денна торгівля, середньострокова, відповідно, довгострокова торгівля. Далі. В нас йде, відповідно, психологія інтернет-трейдингу. Значить, основна мета інтернет-трейдингу – це є
виживання в довгостроковій перспективі. Ну, тобто тут, якщо ви збираєтеся працювати в інтернет-торгівлі, ви собі чітко мусите усвідомити, що ваша мета – це вижити в довгостроковій, а не зняти оці вершки і все. Далі вміння контролювати себе в критичних ситуаціях, вміти швидко і правильно ухвалювати рішення, засновані на торговій системі. Тобто основні правила інтернет-трейдера – це є налаштуйтеся на довгу біржову дорогу, постійно вчіться, постійно, тому що ринок має масу інформації, інформація впливає, ну, скажімо так, ринок є ефективний. Чому? Тому що інформація миттєво відбивається в ціні, тому треба постійно вчитися, удосконалюються відповідно різні інструменти аналізу і так далі. Не будьте жадібним, не кидайтеся на гру. Спочатку повчіться, розробіть метод аналізу ринку. Ще добре, якщо це буде ваш власний метод аналізу. І розробіть план контролю над капіталом. Це теж досить важливо, тому що капітал треба контролювати. Максимум встановити, мінімум, і не думати, що я можу там втратити два, ой, ну нехай ще втрачу мінус п'ять і так далі. Роль інформації для інтернет-трейдингу, зрозуміло, є ну, надзвичайно важлива, да? Оскільки в нашому сучасному глобалізованому суспільстві без інформації нікуди. Основні групи фундаментальних новин – це є оголошення макроекономічних індикаторів, дослідження аналітиків, корпоративні новини, природні явища. Як це практично? От бачите. Протягом дня буквально кожної, скажімо так, от в правій стороні кожної хвилини інформація по ф'ючерсах змінюється, і ви можете відслідковувати дану зміну. І відповідно роль по лівій стороні це є вже такі макроекономічні індикатори. Так? Важливість інформації позначається трьома відповідно цими биками, тобто ну, це такими якби головами биків. Важлива – трьома, менш важлива – відповідно двома і найменш важлива – відповідно одною. Ну, скажімо так, хто хоче цим займатися, той це все вивчить відповідно і розбереться з цьому. Ну і завершимо 10 основними помилками трейдера-початківця. Торгівля на відкритті ринку. Ну, скажімо так, доведено, що на відкритті ціни завжди йдуть відповідно вверх. Тому… Скажімо так, от, ну, як не крути, звичайно, що це на ефективному ринку, але зазвичай так воно є. Заявки виставляються чуть максимальні, тому, відповідно, краще зловити ту мінімальну, ну, навіть, може, не мінімальну, ну, ближчу до мінімальної, скажімо так, в цій різниці. Поспішні зняті прибутку, додавання до збиткової, оце, напевно, третя найважливіша, додавання до збиткової позиції, тобто тут збиток, я куплю, щоб розбавити трошки той збиток і так далі, в кінці вже втрачаю, відповідно, все, що в мене є. Закриття позиції, починаючи з кращого. Жага, відповідно, помсти. Аналогічно. Жага помсти, ну, це вже такий психологічний, скажімо, більший ефект, да, тому що ринок отак мене взяв, надурив, да, отак мене, скажімо так, от, ввів мене в такий фінансовий стан, давай, ніби я його му краще. Да, ринок мені щось винен. Звичайно, ні ринок, ні ціна, ніхто нікому нічого не винен. Наявність особливо бажаних позицій. Торгівля за принципом «купив назавжди». Закриття прибуткової стратегічної позиції в перший день. Закриття позиції по сигналу на відкриття протилежної. І, відповідно, сумніви. Сумніви – це є, напевно, такий, як важливий, найважливіший фактор. Якщо є у вас сумніви в тому, чи добре я роблю, чи не добре, місце на в онлайн-торгівлі вам, ну, не конкретно вам, а цьому онлайн-торговцю немає. Дякую за увагу. Важко, так, так. Функція секрети фондового ринку. Чи легко купити акції якоїсь провідної компанії там, світу, наприклад, там, Apple, Amazon, чи що не розвивається досить активно, і там акція росте щодня. Чи варто це робити, і чи це прибутково, чи це можливо зробити зробити просто, чи це просто? Це зробити просто, але на сьогоднішній момент обмежує те, що коли ви подаєте документи для відкриття рахунку вам і доступу відповідно до цієї онлайн-торгівлі на міжнародних фондових ринках, дається легко те, що дається ліцензія, яка в електронному форматі йде. Тобто це легко, це спростило, це дуже добре. Але кошти, які ви вводите, всі мають мати підтвердження з податкової. І це
тормозить будь-який процес. Тобто ви ввели 10 тисяч, зразу декларація за рік з податкової, що у вас ці 10 тисяч, відповідно, оподатковані. Ну, наприклад, якщо це ваша заробітна плата, як би зрозуміло, так, тоді внесли наступні знов, і оце найбільше. Навіть якщо ви десь позичили ці кошти, тобто в людини, в якої ви позичили, має бути декларація, відповідно, має бути кошти про те, що ви взяли в позику і так далі. Оце повинно бути. А загалом, ну, в принципі, якби, скажімо так, от, це плюс, ну, я вважаю, що це плюс, тому що ви купуєте їх в валюті. Ну, скажімо так, от зі сторони інвестора це плюс, зі сторони громадянина України це не є плюс, да? Оскільки кошти вимиваються з території України. Тобто ви вкладаєте, та, ну, звичайно, що вони потім повертаються, але вони ж то обертаються якби вже там, на тому ринку. Тобто ви фактично піднімаєте ліквід тих цінних паперів, ви піднімаєте їхній ліквід, ви піднімаєте їхню оборотність, ви піднімаєте вартість тої компанії, і відповідно ви робите прерогативи компанії на залучення капіталу, в них вже зовсім кращі, так? Тоді як наші цього не мають можливості, і їм відповідно де взяти кошти на поповнення їхнього капіталу. Ні, там немає високої такої окупності. Тобто, якщо ви впевнені в тому, що ви не можете інвестувати в національній валюті, то краще інвестуйте в іноземній валюті. І тому що тільки фактор того, що ви не можете довіряти національній валюті, вас змушує. Дохідність? Ні, ні в якому разі. Зазвичай дохідність прямо пропорційно, не прямо пропорційно, ну так скажемо, на 20% відстає від росту валюти. Тобто, якщо ви інвестували в гривнях, девальвація була 300%, а ви заробили 200, зрозуміло, що ви втратили, да, майже 100%. Ну, якщо ви інвестували в міжнародні компанії, ну, там, скажімо, зазвичай це мають бути довгострокові. Бажано, щоб це було довгострокові. Тому що, ну, хіба у вас така сума коштів, якій ви можете трохи щось там, скажімо, вплинути якось на цю ціну. Тому що там є теж свої стратегії. Розумієте? Щоб брати участь в цих стратегіях і вижити на цьому ринку і заробити, відповідно, треба мати достатньо великий капітал. В іншому випадку просто треба, ну, скажімо так, от, ну, йдуть дуже багато спекулювання цін. Тобто або треба купити і знати, до якої ціни я тримаю, скажімо так, або бути постійно там на ринку і формувати, хоча б якось формувати цю ціну, тому що спекуляцій багато. Тобто хтось ціну тяне вверх. Ви, наприклад, думаєте, тяне вверх, чому? Може вона зростає, о, куплю я, продам дорожче. Насправді це є просто спекулювання ціною. Ну, зазвичай ви берете акцію, ви хочете її придбати, ви берете відповідно її фінансовий аналіз. Так? Ну, це не означає, що ви взяли баланс, так? Але ви берете перші показники, які вас цікавлять. Це EBIT, EBITDA, EBIT. Тобто і показник, який вас цікавить, це є, з них це є market to book ratio. Market – це є ринкова ціна, book – балансова. Наскільки ринок уже переоцінив цю ціну. І тоді ви бачите, а якщо ринок переоцінив, значить вже перспективи, тобто вже люди вкладають з перспективами, так? Тому що вартість будь-якого підприємства – це не є його балансова вартість, так? Бо люди вкладають в перспективу цього підприємства, а не в те, що на балансі в нього є. От так. Яка є різниця між фондовим ринком та ринком, який між платформою торгівлі онлайн? Тобто є фондовий ринок, є платформа, там Форекс, допустимо, то інакше, онлайн-торгівлі. Ну, якщо ми говоримо фондовий ринок, ми розуміємо, що фонди. Фонд – це є акції, облігації і, відповідно, деривативи, які в основі мають цінні папери. Якщо ми говоримо про Форекс, так, то ми говоримо про валютний ринок. Це вже не фондовий ринок. Якщо ми говоримо про ф'ючерси, да, на валюту, то це вже, відповідно, на валютному ринку, а не на ринку цінних паперів. Дуже мало. Перевірка, тобто ви берете відповідно ці всі довідки, якщо ці довідки дійсно відповідають. Так. Ви берете довідки, подаєте довідки брокеру, ну там відповідно паспортні дані, ідентифікаційний код і так далі, Трошки є такі доволі але саме основне – це походження коштів. Тобто, якщо це довідка видана з податкової, дається запит, якщо потрібно, якщо ні, відповідно, не дається запит, тому це не є доволі така якась складна процедура, головне це взяти оцю довідку.